А далі з нами на зв'язку Василь Павлюк, дипломат, генеральний консул України в Любліні у 15-22 роках. Вітаю вас, пане Василю. Доброго дня. Ми бачили повідомлення від польського міністра оборони Маріуша Блащака про посилення польського війська. Польща чудово, я думаю, як ніхто в Європі, ну хіба що ще країни Балтії, розуміють всі ризики, які несе кремлівська наволоч, і так само в Європі, не лише в Україні. От оця от розбудова і плани створити найбільше і найсильніше, найпотужніше військо в Східній Європі. Ми вітаємо це як українці, але питаємо самі себе і вас. Чи не позначиться це потім на допомозі Україні, яку надає Польща, а вони нам надають і крави, і танки, і все? Я думаю, що не позначиться. Справа в тім, що поляки є мудрий народ, і вони знають свою історію, знають історію стосунків між Польщею та Росією попередньо. І вони вже готувалися до, я скажу так, до широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, створюючи свою територіальну оборону швидше, ніж ми. Хоч я вважаю, що нам треба було швидше це робити, але слава Богу, що зараз вона працює якісно, наша територіальна оборона. Те, що поляки будуть укріпляти свою армію, своє військо, це закономірне явище. І вони все роблять. Вони розуміють, що ми сьогодні є щитом для Європи, для них, воюючи з Росією. Але, знаєте, кажуть, на когось надійся, а сам працює. Так само і вони зараз. Вони, звичайно, все роблять, щоб укріпити свої збройні сили. Щодо нас, ні, це не позначиться. Те, що я маю дуже багато зв'язків, дуже багато розмовляю з поляками, вони вважають, що майбутнє – це наше спільне. Спільне у військовому напрямку, спільне в економічних різних напрямках. Вони абсолютно бачать, як колись сказав Пілсудський, від моря до моря наше спільне майбутнє. Вони будуть все робити, вони робили, роблять і будуть робити все можливе від них, щоб нам допомогти. Ще одна прекрасна новина – це вже від заяви заступника міністра закордонних справ Польщі Павла Яблонського про те, що Польща не буде, польські офіційні особи не будуть брати участь в тих офіційних заходах, де будуть представники Росії і Білорусі. І це насправді дуже, ну, для нас, для українців, це підтримка, це чудовий сигнал також і іншим країнам. От як ви думаєте, візьмуть приклад з таких польських дій інші країни? Ну, сьогодні дві країни, це Польща і Литва, які не бояться сказати правду. Звичайно, що був ще прем'єр-міністр Джонсон, ну він ще є, правда, який теж не боїться сказати правду відкрито. Всі решта чомусь бояться на чорне сказати, чорне, на біле, біле. І думають, що це мене, воно обійдеться. Нічого не обійдеться. Злочинцю треба говорити, що він злочинець. Не можна його, знаєте, забавляти. Поляки нічого не бояться. Вони свідомі, вони розуміють, що якщо впаде Україна, вони наступні. І вони все роблять для того, щоб ми були разом. Я неодноразово тут спілкувався з різними політиками польськими. Вони навіть мріють про те, щоб вони говорять, якщо наші дві держави разом, якщо наші дві армії разом, нам ніхто не страшний, ні Росія, ні будь-хто інший. І вони мають рацію, безперечно. Вони бачать, як воюють українці, як наші воїни захищають свою землю. Вони, повірте мені, так само готові робити те саме, що роблять сьогодні українські воїни. Я не буду говорити, що це може бути краще чи гірше, але вони теж готові захищати свою домівку. Пане Василю, говорять також і про союзи майбутні. Це йдеться і про там союз України-Польщі, країн Балтії, України-Польщі, країн Балтії і Великої Британії. Як в Польщі до цього ставляться? От ви кажете, що були заяви про те, що там Україна і Польща, дві армії, просто москалів поженемо не просто від моря до моря, а на Марс, можливо. Я вам скажу, дуже позитивно, і їх не лякає, я вважаю, що і нас не повинно лякати, можливо, якісь майбутньому союзи, бо дехто там вже в нас, я чув політики деякі говорять, що ой-ой-ой, там щось Польща хоче захопити, західні терени там, ну і так далі, і так далі.
Ну, це бздури. Повірте мені, це повна ерунда, і ніхто нікого нічого не хоче захоплювати. А от, власне, союзи різні, і військові, і економічні, безперечно розглядаються, і це дуже правильно. Я про це говорив ще рік-два роки назад, що нам треба все робити, спрямувати нашу дипломатію, нашу політику на найбільше зближення з Польщею, з Литвою, з Англією і, безперечно, з Туреччиною. Це є наше майбутнє. Я не говорю, що Америка, Канада, вони нам, звичайно, друзі, і вони будуть нашими друзями завжди, але сусідами є інші країни. І з цими країнами треба будувати майбутнє і не боятися ніяких союзів. Ми вже показали, ми є вільна, незалежна держава, у нас сильна армія. І нашу армію треба укріпляти. Треба все зробити, щоб наші офіцери, наші воїни мали соціальний захист, мали житло і багато чого іншого. Над цим треба працювати, не дивлячись на те, що навіть сьогодні йде війна. Вже треба працювати в тому напрямку. І таким чином укріпляти нашу армію. І будувати союзи. В першу чергу це з Польщею, з Литвою, з Англією. Пане Василю, стосовно українців, які стали вимушеними переселенцями у Польщі, яка ситуація з ними? Там мають їм скасувати певні пільги. І ми також свідомі того, що це навантаження на польську економіку так само. Розумієте, там, ну, пільги, це такі пільги, ви знаєте, там хтось там їздив безкоштовно в громадському транспорті. Все решта залишається в силі. Польща готова надалі допомагати нашим біженцям, що і роблять, допомагають і надалі, і приймають далі. Якщо знову приїжджають наші біженці, їх приймають, і є центри. Звичайно, що зараз це все внормовано. Бо на початках трошки було, ну, дуже багато наших людей було, і трошки такий був, ну, не хаос, але замішання таке було. Зараз цього вже немає, все відлагоджено, все нормально працює. Хто хоче діток влаштувати в садочки, в школи, допомагається. Хто шукає роботу, так само допомагають. Хто хоче вчити польську мову, так само безкоштовно допомагають. Тому що, ви розумієте, це нормально. Зараз повернеться до нас пан Василь. Говорили ми про те братерство, яке існує зараз між Україною і Польщею, про можливі нові союзи. Ну і от почали говорити про українців, які стали вимушеними переселенцями. Пане Василю, ви вже є? Продовжуйте. Так, так. Перепрошую, дзвонили. І Польща – цивілізована держава європейська. І, розумієте, так само і в нас повинно бути. Є державна мова, є польська, і ти отримаєш роботу, кращу роботу, якщо ти будеш знати мову того народу. Так само і в нас повинно бути, що кожен має свою рідну мову, безперечно, але якщо ти десь хочеш займати якусь посаду чи мати кращу роботу, треба знати мову того народу, мову тої країни. І це нормальні речі, і вони допомагають нашим українцям вивчити польську мову, щоб наші люди могли отримати кращі місця, робочі місця і кращі посади. Так що це все нормально. Пане Василю, ще остання хвилиночка. Збирала Польща гроші на Байрактар, зібрала. Яка доля? Чи є у вас якісь новини з цього приводу? Щиро скажу, вам немає новин, але я впевнений, якщо ці кошти були зібрані, вони будуть за цільово призначені, за місцем призначення. Однозначно. Це контролюється, тут все прозоро, все відкрито. Воно нікуди, ті кошти нікуди не підуть на бік. Дякую вам дуже. Василь Павлюк, дипломат, генеральний консул України в Любліні, у 15-22 роках був з нами на зв'язку. Ми говорили і про дружбу, і про нові можливі союзи між Україною, Польщею, країнами Балтії і навіть Великою Британією. І над цим треба працювати. Говорили про те, яку підтримку дає Польща українським вимушеним переселенцям.